А куди ми їдемо? На ось, на море їдемо. Сьогодні починаємо пляжний сезон. Ага. Вже ми їдемо на Остію. Там ж так то виглядає. Там ми їдемо, ми. Їдемо до Остії. Сьогодні починаємо пляжний сезон. Ось так виглядає наша дорога. Моя мама ще не дуже привикла до тих італійських дорог, але ми вже то зробили. Ми andiamo con la mia mamma al mare e già siamo qua. Già siamo su questo. Як буде дорога? Страда. Sulla strada già siamo. Як Кристофору Коломбо. Sì, sì, sì. E a noi pure manca andare di là. Siamo sul semaforo e siamo primi. E così è. Ciao! Ciao! Aspettiamo, stiamo aspettando la verde, sì Cristian? Sì. А ось ми і прийшли на море, Крістік. Наш іде. Я ліпше не буду собі знімати карти, після це дуже гаряче. Вітаємо, і ми на морі. Тут це там у нас купається. Свіженька водичка. Ось. На сьогодні пляжу достатньо, а зараз ми будемо кататись на монопатино. Крістіан, чао! Довивай, Крістіан. На монопатино. На лобіжці, на таких трасах. Крістіан теж поїхав.
Намучився? Крістіку сподобалось тут. Ел Мераван. Мерамар. Чао! Ну-ну, лано, там. З'їзд. Сюди не треба злізати. Це у нас такі стабіліменти. Угу. Хочеш по доріжці проїхатись до моря? Або пройдемося хоча б. Там подивимось. Я беру свою. Тут у нас такі будочки для передягання, ліжечки, такі доміки. На 8 осіб. 60 євро один. Одна кабінка. Тобто бене? П'яно, п'яно, Крістіан. Аварія. Обережно. Ну і де наша машина? Ще далеко? Ще трошки якраз прокатаємося. А тут свобідний пляж. Усім па-па-па-па. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray. All I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror. So foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me. And honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything. So I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong?